Хмельничанка Валентина Сільвестрівна живе неподалік парку майже 60 років. Каже, якщо й раніше від пернатих було не солодко, то зараз таке сусідство стало просто нестерпним. Їх стільки розвелося, що всі скамейки грязні. Мили раніше вони теж цю плитку, навіть машина приїжджала з водою. В цьому році щось не дуже. Проходиш, то такий запах від цих птахів, що дуже. Я думаю, що їх треба або розоряти весною, або такі ставити пристрій, щоб їх розлякувати, бо вони на голову, на скам'яйки кругом. Парк імені Шевченка з'явився ще до жовтневого перевороту 1917 року і називався тоді «Міський сад». З самого початку існування цього скверу тут не тільки гуляють люди, але й гніздяться птахи, такі як граки, галки та голуби. Відтепер пернатих, котрі гніздяться у парку імені Шевченко, розганятиме коршун. Це пристрій, що відлякуватиме птахів за допомогою звуку. Ну там ультразвук певний, який якби, ну там коршун, там чотири режими є. Звук птаха, звук хижого птаха, який якби лякає. Звичайно буде, ну просто ми хочемо попробувати, а надалі, якщо воно буде працювати, виходить, може візьмемо подовжувачі і ці колонки виставимо, ну, на вище, на висоту дерев, щоб воно більше не внизу чути було, а зверху. Досі проблему пташиного бомбардування хмельницькі комунальники вирішували кардинально. Знімали гнізда в період розмноження пернатих. Зоозахисники вважають, що це варварство. А ось проти нововведення нічого не мають. Ми вважаємо, що це нормально і це гуманно. Це рівносильно, що як, от, допустимо, на полях раніше ставили такі от, теж вітряки або такі пугали, які відлякували там птахів, щоб вони не клювали та, урожай. І вони просто злітали і летіли на інші міста. Тут ми вважаємо, що це нормально. Установити відлякувач птахів у парку імені Шевченка комунальники планують завтра. Кирило Фільчаков, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.